Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на каналі. Мене звати Лена. Сьогодні у нас 7-й випуск про моє схуднення, про те, як я змінюю свою фігуру. Якщо вам цікаво подивитися попередні випуски, то я залишаю вам посилання на них в інфобокс. Сьогодні будемо говорити про масаж. Розкажу, на яких масажах я була, про свої враження, покажу свої результати, поговоримо про плюси і мінуси кожного з них. Обов'язково розкажу, який масаж мені сподобався найбільше, який масаж дає найбільший результат, який найгірший з них. А сьогодні будемо говорити про 3 масажі, тому якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитись. Найперше, на чому я хочу наголосити у цьому відео, це те, що 80% хорошого результату в схудненні і в зміні фігури, в тому числі позбавлені від целюліту, залежить від харчування. Без харчування, без режиму, ніякі примочки у вигляді кремів або масажів не дадуть жодного результату. Це просто викинуті на вітер гроші, це просто маркетинговий хід. Якщо ви вже купуєте курс антицелюлітного масажу, а щоб позбавитися целюліту, обов'язково потрібно пройти курс. Один сеанс масажу не дасть жодного результату. Все це робиться в комплексі курсом. Обов'язково будьте готові до того, що потрібно буде змінити своє харчування на більш правильне і збалансоване. Я зараз на інтервальному харчуванні 16/8 або 18/6, коли як, їм 2 рази на день досита з невеликою кількістю смаколиків відразу після їжі з чаєм. У мене немає жодних перекусів, але також і немає жодних заборон. Якщо я хочу з'їсти кусочок шоколаду, або вафельку, або якийсь батончик, пастилу, зефір, це те, що я люблю, я називаю свої смаколики, або ж те саме морозиво, то потрібно його з'їсти відразу після основного прийому їжі. Сюди відносимо фрукти, цукерки, печеньки, сушені банани, горішки, все солодке, жменька родзинок, кураги, фініків. Ці сухофрукти також відносимо до смаколиків і їмо обов'язково після основного прийому їжі. Найкраще це робити у першій половині дня, тому що в другій половині дня у нас вже трошки сповільнюється витрата енергії, тому краще з'їсти смаколики після сніданку, якщо у вас сніданок є. Якщо сніданок пропускаємо, то робимо це в обід, але ніколи на вечерю. І головне, їмо щось одне з того, що я назвала, не все разом. Також про їжу. Я п'ю багато води, 1,5-2 літри в день. Раніше взагалі не могла себе змусити випити водичку. Можливо, одну скляночку я ще якось випивала, а вся інша рідина, яка потрапляла до мене в організм, це був чай. Я його пила по 6-7 разів на день і обов'язково зі смаколиками. З печивом, з вафелькою, цукерками ромашка, снікерсом і так далі. І не з одним, а могла з'їсти жменями. І зараз я не їм макарони, не їм ніякі булки, мучне, хліб, батон, не їм чіпси, сухарики. Іноді влаштовую собі такий читміл, можу сходити в Макдональдс в обід. Ну, там це буває у нас 1-2 рази на місяць. І я беру собі фішрол, картошку фрі не їм, чізбургери не їм, нагетси не їм. Також я не п'ю газовані напої і обов'язково виключила з свого життя алкоголь, тому що алкоголь – це цукор. Взагалі про харчування я вже говорила в інших своїх відео, тому заходьте в інфобокс, там будуть посилання на всі відео з попередніх серій. Якщо вам цікава тема схуднення, то обов'язково підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Я старалася, готувала для вас цей випуск. Також я старалася показати максимально крутий результат. І мій канал мене мотивує, тому що без вас, глядачів, які спостерігають за моїм схудненням, то, мабуть, би і не було такого крутого результату, тому що я вже почала і
здаватися нікуди. Але насправді мені зовсім не тяжко було дійти до того, до чого я дійшла, але все покажу далі. Давайте будемо говорити про масажі. Отже, 80% результату – це харчування, залишається ще 20. Ділимо цих 20 на 10 і 10. Перші 10 – це спорт, яким я, до речі, так і не почала займатися. Дуже хочу собі купити гантельки і почати робити якісь силові навантаження. Інші 10% – це масажі, обгортання, пресотерапія і інші примочки, які можуть хоч якось зовнішньо вплинути на нашу шкіру, на наш целюліт. Також антицелюлітні масажі дуже круто розганяють лімфу, тому вони мають ще й такий терапевтичний ефект, два в одному. І ми можемо трошки оздоровити свій організм, тому що лімфа транспортує як хороші речовини, так і погані. Тому дуже важливо, щоб вона весь час очищалася. Очищаємо ми, звичайно, її чистою водою і нічим іншим. І трошки стабілізуємо циркуляцію лімфи в нашому організмі, починаючи робити антицелюлітні масажі. Отже, про масажі. Сьогодні розказую, на яких масажах я була, який мені сподобався найбільше. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, далі буде дуже цікаво. Я була на біфлексі, це вакуумно-роликовий масаж, на звичайному вакуумному масажі і на гідромасажі. По ціні вони коштують однаково. 40-45 хвилин сеанс коштує 400 гривень. Плюс-мінус. Можливо, в якихось салонах, в кабінетах на 50-100 гривень дорожче. Але от така ціна, можна в Черкасах за 400 гривень 45 хвилин промасажувати свої антицелюлітні місця. Давайте коротко розкажу про кожен вид масажу. Я пройшла 12 сеансів на апараті Біфлексі. В кінці, до речі, наглядно я виведу табличку своїх параметрів. Вагу я 200% скинула на інтервальному харчуванні, а скинула я на секундочку 8 кг. Зараз моя вага 47 кг, було 55. І комусь 55 кілограм – це, звичайно, норма. Я не маю наміру нікого образити з вагою 55 і більше. Але я говорю про свій досвід, про своє тіло. Мені у вазі 55 кілограмів важко і некомфортно. Я звикла до розміру XS, і M-очки, L-очки носити не хочу. Отже, біфлексі. Це вакуумно-роликовий масаж, який направлений на боротьбу із проблемами зайвої ваги, покращення обмінних процесів в організмі. Такий масаж безболісно працює з нашим целюлітом. Технологія масажу полягає в тому, що одночасно відбувається вплив на шкіру і вакуумом, і роликом, що дозволяє відновити кровотік і активізувати лімфоток в нашому організмі. Масажер працює по костюму, його можна або купити, або брати в оренду. Я мала свій костюм, отримала його пару років назад у подарунок, вже проходила курс біфлексі, це вже мій другий раз. Результат був як і першого разу, так і другого. Залишаю вам зверху посилання на ролик, де я показувала свій перший результат. Зараз я на екран вам вивожу параметри до і після цього масажу. Чи сподобався мені цей масаж? Так, рекомендую біфлексі? Так, рекомендую. І обов'язково буду ходити на біфлексі, але буду чередувати його з іншим крутим масажем, про нього поговоримо трошки пізніше. Тепер розкажу про звичайний вакуумний масаж. Колись я проходила курс і було у мене все добре, був дуже гарний результат. Правда, в мене були синці, але після такого масажу це абсолютно нормальне явище, яке виникає буквально при кожній процедурі. Масаж тому і називається вакуумним, щоб на мить втягнути шкіру під тиском. Створювана апаратом різниця тиску в тканинах призводить до природнього прискорення обміну речовин і активізації процесів детоксикації. А точечні крововиливи, які з'являються на нашому тілі, активізують природні функції,
функції нейрофілів, еритроцитів і тромбоцитів. Такий масаж прискорює регенеративні процеси, усуває застійні явища та набряки. Але щось пішло не так вже після першого вакуумного масажу. А я на секундочку перед цим вже пройшла весь курс з 12 сеансів біфлексі, і мої ноги вже бачили масаж, і я знала, що будуть синяки, але щоб такі, просто не уявляла. Мої гематоми були настільки страшні, що я ледь-ледь позбулася їх за допомогою порошку бадяги, але все одно після того, як мої синці зійшли, у мене дуже боліла внутрішня частина стегон, ближче до трусів. Я ходила до лікаря, тому що в мене понапухали лімфовузли. У мене вони були такого розміру, як квасолина. Мені поставили діагноз запалення лімфовузлів і порушення лімфотоку. Виписали лікування. 10 днів я проходила курс лікування. Слава Богу, все в порядку. Більше на такий масаж я ніколи не піду і вам його категорично не рекомендую. І останнє – це гідромасаж. Мені він сподобався найбільше, я його дуже рекомендую. Ця процедура забезпечує ефективне зняття напруги, втоми, це відмінна профілактика остеохондрозу. Масаж показаний людям, які ведуть сидячий спосіб життя. Ефект сучасних гідромасажних ванн можна хіба що порівняти з дією загального масажу. Тільки підводний масаж стимулює усі частини тіла одночасно. Гідромасаж значно ефективніший від звичайного антицелюлітного масажу, адже вщент розбиває підшкірові відкладення і видаляє все зайве на бедрах, животі, на наших сідницях. А ще витягує від депресії, позбуває від нервових перевантажень, покращує тонус і структуру, а також колір шкіри, виводить з організму всі шлаки, токсини, нормалізує обмін речовин, ганяє по нашому тілу лімфу, робить наш лімфоток чистішим. Звичайно, потрібно, знову ж таки, нагадую вам, що пити багато водички. Така процедура діє комплексно на все тіло, і результат я відчула вже після першої процедури. Показую вам таблицю параметрів від самого початку і після курсу біфлексії, а також після гідромасажу. Результат вражаючий, а зараз я покажу, як змінилося моє тіло від самого початку. Наголошую знову ж таки, що 80% результату – це харчування. Я на інтервальному харчуванні і п'ю багато чистої води. Це найголовніше. Вагу я скинула завдяки харчуванню, а тіло підкоригувала завдяки масажу. Зараз моя фігура – це приклад того, що за 2 місяці, ну нехай за 3, можна за допомогою харчування плюс масажу. Також я роблю через день сухий масаж щіткою. Можна досягти такого крутого результату і без спорту. Уявляєте, що може бути зі спортом? Обов'язково почну ним займатися, тому що вже назад дороги немає. Я не хочу туди ні целюліту, ні зайві ваги, ні пузу, яке в мене висіло, і я його могла руками тримати. Масаж лише відшліфував мій результат після схуднення. Я дуже задоволена. Сподіваюся, цей ролик був корисним для вас. Поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Прощаюся з вами. Бережіть себе. Будьте красивими.